Знищені танки, підбиті безпілотники, а також загиблі серед мирного військового населення. Цього року з новою силою розгорнулася військова суперечка між Вірменією та Азербайджаном за територію Нагірного Карабаху. І поки країни перекидали відповідальність за порушення миру одна на одну, гинули люди. Кому це було на руку і до чого тут Росія? Дивимось в нашому матеріалі. 30 років! Саме стільки часу тягнеться протистояння на кордоні між Вірменією та Азербайджаном. Цьогоріч територія самопроголошеної Нагірно-Карабаської республіки знову стала гарячою точкою. Обидві країни взаємно звинуватили одна одну в обстрілах прикордонних територій і провокуванні насильства. Тоді ж першим про обстріл позицій повідомило Баку та розпочало контрнаступ. Сьогодні вранці вірменські військові сили відкрили вогонь по наших населених пунктах, а також по військових позиціях з деяких напрямків, використовуючи різну техніку, в тому числі важку артилерію. Тим часом Вірменія відкинула обвинувачення Азербайджану щодо розв'язання ними збройного конфлікту. Прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян заявив, наступ противників на Нагірний Карабах був давно спланований. Диктаторський режим Ільхама Алієва відновив військові дії. Це війна, нав'язана вірменському народові. Це війна проти незалежності, свободи та гідності. Втрати серед мирного населення, зруйновані будинки та понівечена техніка. Бойові дії почали набирати широкого розмаху. Країни одна за одною оголосили військовий стан і загальну мобілізацію. Тим часом реакцію світової спільноти через відновлення конфлікту довго чекати не довелося. Європейський Союз закликає до негайного припинення бойових дій, деескалації та суворого дотримання режиму припинення вогню. Терміново необхідне повернення до переговорів з врегулюванням Нагірно-Карабайського конфлікту під егідою співголів Мінської групи ОБСЄ без попередніх умов. Після закликів до припинення вогню сторони декілька разів намагалися досягти перемир'я, однак щоразу воно було зірване. Нагірний Карабах продовжував виживати в умовах війни. Незважаючи на постійні обіцянки з обох сторін зупинити обстріли, домовленості про припинення вогню щоразу зазнавали краху. Перемир'я, яке мало стартувати вранці 26 жовтня, розпочалося з чергової порції обстрілів. Хто відкрив вогонь першим, знову невідомо, адже Баку та Єреван знову звинуватили один одного. Тим часом позиції Баку взялася підтримувати Туреччина. Україна теж заявила, що дії Азербайджану спрямовані на повернення законних територій. А ось на бік вірменської сторони повністю стала Росія. Після довгих перемовин та збільшення кількості втрат серед військових, сторони оголосили про припинення війни, підписавши тристоронню угоду між президентом Росії, Вірменією та Азербайджаном. Таким чином Азербайджан повернув собі значну частину територій, окупованих Вірменією в ході Першої Карабаської війни. Азербайджанская республика и республика Армения останавливаются на занятых ими позициях. Вдоль линии соприкосновения в Нагорном Карабахе и вдоль коридора, соединяющего Нагорный Карабах с республикой Армения, развертывается миротворческий контингент Российской Федерации. Саме це повідомлення жителі Вірменії зустріли з масштабними протестами. Обурені таким рішенням, жителі Єревану увірвалися до будівлі парламенту та вимагали зустрічі з прем'єр-міністром країни, назвавши його зрадником. Тим часом Нікол Пашинян заявив, що не мав іншого вибору. Чому був підписаний настільки несприятливий документ для Вірменії? Ми знаходилися в таких умовах, коли Генштаб Збройних сил Вірменії постійно докладав про те, що нині важлива кожна хвилина, а війну потрібно припинити як можна швидше. Президент Арцаха попередив, у випадку, якщо військові дії не припиняться, ми втратимо і інші території в найближчі дні. Тим часом жителі Баку почали святкувати закінчення бойових дій. Підписання тристоронньої угоди в Азербайджані сприйняли як остаточну перемогу. 10 листопада Україні оголосили Днем перемоги. Це свято відзначатимуть відтепер щорічно. А ось в Вірменії аж ніяк не до святкування. На тлі домовленостей про припинення вогню жителі Єревану почали вимагати відставки Пашиняна та розірвання угоди, тому що не згодні з її умовами. Okay.
Втім, вже за місяць після підписання угоди країни знову обмінялися звинуваченнями у порушенні тиші. Міноборони Азербайджану повідомили про провокаційні дії з боку Вірменії на звільнених територіях. В той же час в Міністерстві оборони Вірменії заявили про активні наступальні дії в Нагірному Карабазі з боку Азербайджану, а вірменські сили вжили заходів у відповідь. Тож, схоже, про перемир'я між країнами говорити ще зарано. Втім, поки сторони не можуть досягти домовленості між собою, мирним жителям доводиться і далі жити в підвішеному стані поруч із миротворцями з Росії, які, не криючись, завезли важке озброєння. Анастасія Антонюк, новини «Правда тут».